Отримали ми минулого тижня запит, де ми пропрацьовували перед цим від однієї із структур англійських, які хочуть на території області сьогодні розмістити також виробництво окремих частин електрообладнання для автомобілів. Попередньо робочих місць може бути створено більше 3000, із них 90% – це жінки, 10% працюючих – це чоловіки. Значить, ми розглядаємо три площадки, що ми їм запропонували. Це бувші підприємства, які входили в систему військових заводів по випуску електроніки, зокрема, це радіозавод наш, який розміщений в Садгорі, це завод «Гравітон» і завод «Кварц». І якщо нам вдасться їх переконати, то процес буде продовжуватись далі. Вони хочуть випускати продукцію для автомобілів електричну частину. І з того всього, проаналізувавши ситуацію, ми зрозуміли, що це є наближена продукція не мікросхеми, як раніше випускали ці заводи, що я перед цим назвав, а йде мова про електричну частину, тобто йде мова про різного роду прибори, які відносяться до такої ж самої частини. І вони знову, а з нашою допомогою, вони знову будуть з ними контактувати і приймати рішення по створенню або 100% інвестиції, або спільне підприємство. Це ж вже вони будуть домовлятися.